Всім доброго дня. Побачивши на сайті інтернет-магазину «Містер Волет» оголошення про кращий відгук, вирішила я зняти це відео, оскільки в мене є про що розповісти. Я спробую детально зробити огляд одного з товару, придбаному в магазині «Містер Волет». Ну що ж, поїхали. На мою думку, найкращий відгук – це той відгук про товар, про який деякий час вже був у використанні. Оскільки тоді можна дуже багато чого розповісти про якість, про функціональність та інші речі. Так от, мій відгук сьогодні про жіночий гаманець від відомої фірми Тоні Перотті. Придбаний цей гаманець був у магазині «Містер Волет», що в ТРЦ «Магеллан» у Києві, десь приблизно 8 місяців тому подарований мені він був. Тобто використання даного гаманця вже говорить саме за себе тривалий час. Перше, що хочеться сказати про цей виріб, це його якість. За весь час він не втратив свого початкового зовнішнього вигляду. Виріб виконаний з високоякісної шкіри, такого темно-коричневого кольору. Всі шви рівнесенькі. Я думаю, у відео тут трошки видно, що рівнесенькі всі шви. Дуже добре вони закріплені на отаких цих стиках. Вони підпалені, видно, що і закріплені, щоб не висмикувались. Тобто за весь час я ніде не порвалася, нічого в мене не роз'їхалось. Всі ці шви рівненькі і дуже гарні. Є дуже багато місць для карточок, отакі ось відділення. Ще отут. Ось тут для карточок, я ними дуже часто користуюся, тут дуже зручно банківські карточки зберігати. Відділення якраз розраховані на наші картки, більш ні на що, тут не підійде, тут міщуються 4 карточки, можна більше, по-різному можна. Отак. Далі відділення для грошей. Одне, друге, три відділення. Тут є така спеціальна емблема Тоні Перотті, що засвідчує якість даного виробу. Також є такий потайний карманчик. Тут теж можна зберігати, може, різні якісь візитки, або, може, гроші якісь. Тому що там потрібно. Також є ось тут відділення. Такі. Я тут також зберігаю якісь візитки, може, ще якісь карточки, якщо десь налазять. Ось відділення для монет. Велике відділення. От. І дуже гарна така застіжка. Функціональна. Не розкривається нічого. Так, ще є відділення у кінці тут. Зовні. Я цим відділенням не користуюся, оскільки воно тут не закривається, нічого. Не знаю, може якось так носить його, може щось положити, я не вожу. Кнопка. Кнопка тут дуже-дуже гарно зроблена, тобто в сумці вона не розкривається. Якщо багато речей всяких в сумці, ти лізеш рукою, шукаєш цей гаманець, дістаєш, вона не відкривається. Тобто дуже гарно там зроблено. Тут емблема Тоні Перотті, вибито на шкірі, і черепаха, їхній фірмовий знак. Ну, наче все, я так розказала. Упаковували нам гаманець, там коробочка була, на жаль, вона не залишилась у мене. І отакий ось фірмовий пакетик їхній, тут на адрес електронний сайту, телефони, все, такий кулечок в мене зберігся він. До речі, в цьому магазині дуже великий вибір різних аксесуарів, як фірми Тоні Перотті, так і інших закордонних і наших вітчизняних фірм. У мене ще є рюкзачок, я там теж купляла фірми української, Альба Собоні. Можливо, як буде час, я пізніше зроблю про нього відео-відгук. Ну, наче все.